Ми вчора з вас знали, що зник. Ми думали, ви прийдете. Так, подожди, Вітя. Скажіть, пожалуйста, ви там були? Так. Що ви, яку ви нам новость принесли? Я вам кажу інформацію про те, що дізнався номер приказу та від якого числа на відправку до тренінгового центру. Приказ ким був? Приказ начальником ТЦК. Приказ в связи з чим? Він що, якийсь контракт з ними заключив? Дивіться, це їх внутрішні документи. Смотрите, я вам ще раз кажу, внутрішній документ – це їхній внутрішній документ. Для нього существует Конституція і Цивільний кодекс, і все на світі. Так от я хотів узнати, що це за приказ? Я ж вам кажу ще раз. Він у них там як хто? Він у них як поїхав до тренінгового центру. Як хто він там у них? Скажіть, будь ласка. Як потенційний військовий службовець. А він не військовий службовець. Подождіть. Хто, військовий службовець хто це може бути? Що, громадянин, який пройшов що? Відповідне ВЛК, та... Ви мене не чуєте, мабуть. Та придатний до військової служби. Ви, мабуть, мене не чуєте. Контракт він з ними заключав? Добре. Ні, ну якщо ви документи дивилися, я що хочу вам, я хочу узнати, що якщо він військовослужбовий, значить у нього що повинні бути відповідні документи, які-то договори, які-то контракти, які-то якісь зобов'язання перед ними. Якщо цього немає, значить що виходить? Дивіться, ви, мабуть, не читали. Він, скажіть, а ви його бачили взагалі, цього хлопця? Ви його ще бачили? Ви мені скажіть, ви його ще бачили? Ще щось від поліції потрібно. Так, ви його бачили чи ні? Ні. А як, а чого ви з ним не поспілкувалися? Ви тому знаєте, що в нього зараз припадки, його повезли? Тому що його не було вже. Де не було? А, коли так ви зайшов, тут і стояли при вході. Коли я зайшов. Ви сказали, все правильно. Все? Все чи не все? Ні, не все. Що? Алло, зараз ми слідимо з вами, ради діла. Нахрена нам така поліція в нашій громаді? Скажіть, будь ласка, і за що вам гроші платять? Да, помогите. Да, я вас слушаю, кажіть. Да, да, кажи. Це не адреса воєнкомату, нету. Адреси воєнкомату у нас не существують. Я вам розказую, як юрист, його не существує. Значить, тут є соцзахист, Да, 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 да. Ви де знаходитесь? Ви їдете вже чи не їдете? Бригада до вас виїхала. Це житловий будинок чи ні? Да, це житловий будинок, бивша вулиця Революційна. Революційна бивша. Да. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.